7 поверхів, 8 книгосховищ та 15 читальних залів. Це все одна бібліотека КПІ. Для комфорту студентів – вайфай-зони, м'які меблі та настільні ігри. Для мене бібліотека, знаєте, як крутий аеропорт. Заходиш в бібліотеку і бачиш перед собою цілий світ, де люди досліджують щось, навчаються, там, зустрічаються, просто відпочивають, підвищують свою планку. Зібрали всіх наших друзів, партнерів, колег, користувачів, які також є нашими партнерами, аби привітати їх зі святом, разом відсвяткувати цей день, поговорити про наші досягнення за цей рік. Два освітні проекти подали керівники бібліотеки на конкурс пропозицій до громадського столичного бюджету. Вони знайшли підтримку киян. Лейлаб, такий релакс-зона з настільними іграми, і блендер – це проект, який популяризує і змішане навчання, blended learning, де буде можливість спільно переглядати курси якісь навчальні, ну і обговорювати. Найкраща бібліотека 18-го року. Таке звання за рішенням Мінкультури тепер носить університетська бібліотека КПІ. Мені подобається те, що ми завжди можемо тут прийти і зайнятися чимось цікавим, та як організовуються різні настільні ігри чи екскурсії, наприклад, в бібліотеці, і це, на мою думку, надзвичайно цікаво. Тут зроблено все максимально комфортно для того, щоб люди могли відпочивати, працювати, реалізовувати себе. Бібліотека – це спільнота людей, які змінюються весь час і змінюють світ навколо себе.